Понад 500 іноземних колег-медиків готові надати медичну допомогу в Україні. Через реєстраційну форму, що була опублікована на сайті Міністерства охорони здоров'я України, уже зареєструвалося понад 500 іноземних медичних працівників. Це лікарі, медичні сестри та парамедики з країн Європейського Союзу, Великобританії, Швейцарії, Туреччини, Азербайджану, Ізраїлю, США, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Південної Африки, Індії, Йорданії, Бразилії та інших країн, які виявили бажання приїхати до України та разом з українськими лікарями допомагати постраждалим від війни. Міністерство охорони здоров'я України вдячне кожному за пропозицію надати допомогу нашій країні. Зазначається, що в умовах бойової агресії Російської Федерації допомога кожного надважлива.